Всім доброго дня. Мене звати Артем Стабаєв, я режисер та актор. Я 8 років не маю змоги бути в Криму. 8 років не маю змоги бачити своїх близьких і своїх рідних. Ну, отак, вживу, бачимо тільки завдячуючи соціальним мережам, ну, дзвінкам, там, відео, посиланням. Я знаю, що таке, коли ти не можеш бачити тих, кого любиш. А ще, коли на тебе, ну, звичайно, не така, як у вас, відповідальність. Те, що стосується вашої відповідальності, щира вдячність, і я навіть не розумію, як ви це витримуєте, але ви витримуєте. Вірте в ЗСУ, вірте в те, що ми обов'язково всі будемо разом, тому що тут я разом зі своїм другом Олексієм Третенко, який теж скаже. Брати та сестри, енергетики, тримайтеся, ви круті, ви робите класну справу. Не хвилюйтесь, ми скоро будемо поряд. Все буде Україна. Тримайтесь. Слава Україні.